Вдруге у Запоріжжі відбудуться великі змагання під назвою «Сталевий кубок» серед велосипедистів-аматорів, а також професійних спортсменів. Захід вже добре знайомий запоріжцям як «Яскраві перегони». Цього ж року разом із назвою трохи змінили і формат заїзду. Він складатиметься з трьох етапів. Розпочнеться захід велопарадом. Далі на учасників чекають перегони набережною магістраллю, а також каскадом фонтанів Райдуга. Це унікальне событие в своєму роді, єдине в Україні, в рамках которого мы смогли собрать всех желающих участников велодвижения, также участников шоссейных велогонок и участников кросс-кантри велогонок. Такого события больше нигде нет в Украине. Минулого року яскрава подія зібрала 1200 чоловік. Цього разу організатори готуються зустрічати близько 2000 учасників. Планує покращити свій минулорічний результат у перегонах Валерій Нарижний. Звичайно, буду. Я в тому році брав участь, посів 5-те місце. Ну, хотілося б краще місце вибрати, але ж там на 20-25 років молодші за мене. Ну, нічого. Наші, як кажуть, сили є. Будемо трошки хитрішими. Валерій займається велоспортом вже більше 30 років. Розповідає, починав як триатлоніст. Зараз бере участь здебільшого у біатлоні, тому у своїй колекції має кілька велосипедів для різних видів змагань. У мене 5 велосипедів. Оце бойовий. Є тренувальні, є просто для кроса, маунтінбайк. Я беру участь у всіх видах змагань. Ви знаєте, велосипед – це моє життя. Я, якщо на ньому не їжджу, я хворію і душевно, і фізично. Він тримає мене в тонусі. Мені в цьому році, от через пару місяців, буде вже 63, але я не відчуваю свого віку. Ну так, років може до 40. Окрім подарунків від спонсорів, переможець змагань стане володарем спеціального призу, який щороку вручатиметься найкращому велосипедисту. У нас буде кубкова система, кубок, який буде передаватися з року в рік від победителя до победителя. Мероприятие стало возможно благодаря комбінату «Запорожсталь» і платформі совместних дій «Запорожжя». Позмагатись за сталевий кубок запоріжці та гості міста зможуть 15 вересня. Аби взяти участь у перегонах, необхідно пройти реєстрацію. Вона триває на офіційному сайті заходу. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5.